Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я покажу мікс з супербоулерами для ТХ-18 разом з проходкою дюка. Посилання на мікс в описі. Я починаю атаку, обираючи сторону, де дюк зможе зробити гарний коридор. Тобто зазвичай не запускаю його на моноліт або ТХ з героями. Тому я обираю праву сторону. Висаджую дюка, і він одразу перебиває під інвізом лиси. На 56-й секунді інвіз лиси закінчується, тому я одразу ставлю закляття невидимості. На 51-й секунді дюк виходить із-під дії закляття, але лиса поруч із ним знову робить його невидимим. І так повторюється кожні 10 секунд. Особисто для мене проходка з лисою навіть приємніша, ніж в чемпа. І при цьому я зачищаю сторону так, щоб інші не звертали в ту сторону. І от, дюк зачистив певну ділянку. І в ту сторону, куди він не повернув, виставляю з краю квіну, прожимаю її, пускаю перед нею морозного голема, все це, щоб вона довше жила. І по центру виставляю армію. Морозного голема, боулерів, шари для пасток, хілки і король з Варденом. Війська йдуть далі, і біля ТХ їх очікує логер та рейдж. Тому я ставлю тотем, щоб захистити хілок та армію. І прожимаю Вардена з книгою вічності та факелом. І поки армія під дією факела і може далеко пройти, я допомагаю боулерам розносити базу з закляттям люті. І зазвичай короля прожимаю після Вардена, коли він зайде якомога далі і буде при цьому жити, щоб відкрити більше стін. І от армія знесла значну частину бази, але боулери не встигнуть зачистити всю базу, тому я з одного боку підкидаю дракончика для зачистки і з тої ж цілі піднімаю дюка. Але він вмирає через рейдж. І я трохи чекаю, щоб він спав. І знову оживлюю дюка. І через те, що не витратила на боулері в центрі бази лють, то витрачаю його зараз, і навіть так у дюка залишається мало хп. І навіть так в нас залишається майже півхвилини часу в запасі. В цей раз я обираю сторону моноліта, бо хочу його швидше знести, так як він з краю. Виставляю дюка і чекаю 56-ї секунди, ставлю інвіз. І на 51-й він виходить з інвізу під лису. І знову ставлю інвіз на 46-й. Він зніс моноліт. І зараз знесе мультипушку, я не знаю, як ця штука називається. І далі зачищаю маленькі будівлі, але, на жаль, лиса занадто багато шкоди отримала і вмерла. І активувався рейдж, тому довелось прожати дюка. З іншого боку я виставляю квіну, а по центру виставляю армію та морозного голема. Хоча іноді можу виставляти армію більш збоку в сторону дюка, якщо там залишилось багато будівель. І королева гарно зачистила бік, хоч і король пішов навколо бази, але вони дали змогу зробити гарний коридор для усієї іншої армії. І я прожимаю факел, і ця армія йде в центр зносити ТХ. Але, на жаль, ловить торнадо. Але по королю збоку було занадто багато урону, що навіть про життя його не врятувало, і він вмер. Ще й КК вилізло. Натомість справа я оживляю дюка, і зілля воскресіння здебільшого витрачаю на нього. Але в цей раз у дюка багато здоров'я, а потенційної шкоди для нього небагато, тож оживляю короля, тим паче Супер Валькірія залишила по собі рейдж, якраз біля короля.
І знову у мене залишається півхвилини. Удачі вам в атаках! Якщо було корисно, постав лайк і підписуйся на канал.